Трагічна звістка прийшла у Доросинівську громаду. Під час виконання бойового завдання, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув солдат Віталій Яворський. Герой загинув 20 червня 2024 року внаслідок ворожого обстрілу в районі населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району Харківської області. Про це повідомили у громаді. Віталій Яворський 1993 року народження був мешканцем села Щурин Доросинівської громади. Про час і місце поховання героя повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну!